протестувальники провели біля парламенту Грузії в суботу нову акцію щодо скандального закону про іноагентів, який викликав масові протести і жорстку критику з боку Заходу. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє «Інтерпрес Ньюс». Демонстранти, які прийшли до законодавчого органу країни з різних локацій, скандували «Грузія – ні російському закону». До присутніх біля парламенту приєдналися представники медичної сфери та студенти. Обидві групи протестувальників провели окремі марші. Медики, які брали участь в акції, тримали в руках транспаранти з написами «Ми не партія. Наша вимога – це європейське майбутнє. Майбутнє країни, наше здоров'я в наших руках». Демонстранти заявили, що не припинять протестувати. Водночас до будівлі парламенту стягували правоохоронців. Напередодні, нагадаю, президентка Грузії Салома Зурабішвілі наклала вето на скандальний закон про іноагентів, що спричинив масові протести та жорстку критику з боку Заходу. Втім, противники закону про іноагентів заявили, що продовжать протести у Тбілісі. Як відомо, раніше, 14 травня, грузинський парламент схвалив у фінальному третьому читанні скандальний проєкт про прозорість іноземного впливу. Після схвалення під парламентом поліція почала розганяти людей, сталися і сутички, і також затримання. І у Білому домі закликали парламент Грузії не долати вето, яке наклала президентка Салома Зурабішвілі на скандальний закон про іноагентів, що викликав масові протести та жорстку критику з боку Заходу. Про це йдеться в заяві речниці Ради нацбезпеки Едріан Вотсон у X, Twitter, повідомляє «Європейська правда». За її словами, в Білому домі раді бачити, що президентка Салома Зурабішвілі відстоює євроатлантичне майбутнє Грузії, наклавши вето на закон про іноагентів. «Ми закликаємо членів парламенту проявити таку ж мужність та не долати її вето», зазначала представниця адміністрації президента США. Напередодні ж нагадаю, знову ж таки, що президентка Грузії Салома Зурабішвілі наклала ось вето на скандальний закон про іноагентів. Також з'явилася інформація про атаку на територію Російської Федерації, а зокрема деталі від співрозмовника ГУР. Повідомляє Уніан, що у ніч на 19 травня українські дрони поцілили у Виборську нафтобазу у Ленінградській вже області. Операцію нібито провели бійці ГУР. У місцевих групах в соцмережах росіяни писали, що чули вибухи близько 2:50. Після цього на території нафтобази спалахнула пожежа. Як повідомляють джерела у спецслужбі, за допомогою трьох вибухових пристроїв на об'єкті було уражено вертикальні резервуари. В результаті операції знищено три резервуари з пальним, деталізували в ГУР. І, як пообіцяв співрозмовник у ГУР, цитую, «Декарбонізація путінської диктатури триватиме і надалі, послідовно і методично, поки Росія використовує нафтогазову галузь у воєнних цілях або не забирається з України. Ціна російської агресії для Кремля постійно зростатиме. І вже зараз відображається це все на їхній здатності забезпечувати пальним навіть внутрішній ринок. Далі буде». Ми сьогодні згадували про те, що так дрони долетіли і до російського аеродрому Кущевська, і до Слов'янського НПЗ у Краснодарському краї, і що, за попередніми даними, на литовищі знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Також я хочу додати інформацію від The Washington Post про те, що нині Росія оговталася після розгромних поразок 22-го року, коли її план Бліцкригу повністю провалився, і тепер Росія демонструє таку зростаючу стійкість, тож Захід має віднайти новий план підтримки України. Про це йдеться у редакційній статті іноземного ось цього видання The Washington Post. І наочною демонстрацією зростаючої стійкості Росії Washington Post вважає початок наступу на півночі Харківської області. І видання зазначає, що Росія отримає потужну ресурсну підтримку від Китаю, який надає, зокрема, і промислове обладнання та критичні компоненти для військової промисловості. І своєю чергою Іран та КНДР здійснюють прямі поставки безпосередньо зброї. Про Іран, якщо ось ми згадали в даному контексті, повідомляє зараз агентство
В телеграм-каналі з'являється повідомлення від агентства МЕР, що президент Ірану Раїсі нібито в повному порядку, і він їде на автомобілі в складі кортежу. Поки що вся інформація.